І про ситуацію у Чернігові поговоримо із бійцем тероборони Микола Кривулько. Разом із нами на прямому зв'язку. Пане Микола, моє шанування, слава Україні. Героям слава, доброго дня. Доброго дня. Розповідайте, яка ситуація зараз у Чернігові? Бачимо інформацію про те, що розмінували і зачистили від вибухонебезпечних предметів Чернігів-арену. Яка ситуація на дорогах, яка ситуація на вулицях? Чи повертається місто до життя і чи безпечно туди приїжджати тим, хто був вимушений покинути Чернігів внаслідок бойових дій? Так, відновлюємо ми зв'язок з паном Миколою. Щойно він долучиться. Про ситуацію у Чернігові дізнаємося. Просто зараз Микола Кривулько разом з нами на зв'язку. Пане Миколо, якщо почули моє питання, то прошу. Доброго дня, кажу. Дійсно, Чернігів просто відроджується на очах. Кожен день зникають наслідки бомбардувань, зруйнувань. Люди виходять, прибирають біля своїх осель. Наші комунальники просто героїчно відновлюють водопостачання, електропостачання, постійно над цим працюють. В нічний час, по можливості, відновлюють мережі, щоб як менш завдавати незручностей для мешканців. Але повертати ще не дуже... Якби радив, тому що дуже багато помешкань зруйновано. Дуже є райони міста, які зруйновані вщент. Тому повертатись просто в нікуди людям не бажано. По-перше, по-друге, на окраїнах міста ще ведуться роботи по розмінуванню. Там ще залишається багато вибухонебезпечних предметів. Тому це теж може бути небезпечним для мешканців. І вони будуть створювати незручності для військових, які не можуть підривати ці вибухонебезпечні предмети в присутності цивільного населення. Які зараз ключові задачі стоять перед безпосередньо територіальною обороною? Розуміємо, що така бойова, так військова загроза, принаймні, поки що відступила. Чим зараз займається тероборона у Чернігові? Тероборона саме займається тим, що готується до можливої другої хвилі. Підготовка і постійне тренування для того, щоб не допустити ворога на так близько, як це було минулого разу. Чи можна вже говорити про те, що фактично усі жертви серед цивільного населення знайдені, чи ще відбувається, скажімо, пошук тих, хто міг загинути і постраждати від рук російських окупантів? В місті, в самому Чернігові, майже всі завали розібрані, і тут можна казати, що 99% всіх жертв знайдено. По селах теж... Там, де люди жили і присутні були, там теж все було розчищено і знайдено. Але ще трапляються випадки, коли знаходять в лісосмугах або в лісних масивах жертв цих орків, яких вони з собою забирали при відступі. Пане Миколо, яка ситуація зараз у вас із ДРГ? Чи доводиться ще досі ліквідовувати певних таких небезпечних, так, провокативних елементів? З ДРГ взагалі питання не стоїть, бо всі, навіть ті, хто заблукали, якось там відбились від свого стада, орків переловили ще декілька днів тому назад. А те, що зараз виявляють людей, які співпрацювали, тобто наших колишніх громадян, які співпрацювали з ворогом, це дійсно відбувається, проходить опрос населення, окупованих міст, сел, щоб виявити таких людей, які допустили співпрацю з ворогом. Як, власне, із постачанням провізії та медикаментів, чи налагоджена так певна логістична система, чи є підвіз продуктів такий стабільний, щоденний? Так, зараз вже набагато краще, ніж було навіть тиждень тому. Черги ще залишились в магазинах, але вони стали значніше менше. І дійсно і харчі, і
ліків з'явилось в більш широкому асортименті, хоча ще до, якби, до воєнного стану дуже далеко. Пане Миколо, спасибі вам за те, що знайшли час, за те, що бороните Чернігів. Микола Криволько, боєць тероборони Чернігова, був разом із нами на прямому зв'язку.